Це півфінальний поєдинок у найважчій категорії – 100 кілограмів. Борються учасники зі Збаража і Шумська. Перемагає 16-річний Владислав Пожогін зі Збаража. Суперник хороший, я задоволений своєю перемогою. Завдання було стати першим, потім після цього турніру виграти чемпіонат України. Готувався ціле літо, все вроді вдалося, все я хотів. Суперник збаражчанина – Владислав Степчук із Шумська. Хлопець розповів, вільною боротьбою займається 5 років, до турніру готувався більше 2 місяців. Результат досить поганий, довго готувався, сили не вистачило, ну і техніки. Суперник набагато важчий був, я готувався в категорію 100 кілограм, а приїхав 110. На змагання приїхали також борці з Білорусі, Польщі та Словаччини. Зокрема, Міхал Завадський. 14-річний словак переміг учасника з Чернівецької області Василя Комова у категорії 52 кілограми. Каже, на ці змагання приїздить вдруге. 2 роки тому я був. Тоді я програв усі поєдинки. А цього разу зібрався і от переміг. Хоч суперник був сильний, з яким я боровся, але все добре. Півфінальні поєдинки відбуваються одночасно на 3 килимах. Складаються із 2 періодів по 2 хвилини, каже суддя змагань Володимир Костенюк. Він розповів, як оцінюють борців. Поєдинок триває до 10 балів в розриві або на туше. Є таке поняття в боротьбі. Оцінки, кидок зі стійки 4 бала, в партері на ка 2 бала, ну і за килим вихід суперника 1 бал. Є відеоперегляд, якщо є секундант в кожного спортсмена, якщо не згідний секундант з оцінкою рефері, який на килимі, кидається челендж, є відеоперегляд, переглядається, є відповідальний суддя, делегат, який робить цей перегляд і дає свою оцінку. Міжнародний турнір з вільної боротьби у Збаражі проводять в 15, розповів організатор змагань Петро Король. Це просто міжнародний турнір, який здобуття досвіду, коли хлопчик з України, з будь-якого містечка, попадає на міжнародні змагання, він вже краще себе, впевненіше налаштовується на сутички і краще бореться. Цей турнір, якби можна, для кращої боротьби на майбутньому, на чемпіонатах Європи, світу. Петро Король каже, змагання заснували у пам'ять про майстрів спорту з Тернопільщини Олександра Короля та Назарія Бойка. Турнір проводиться в пам'яті моїх учнів. Один з них – молодший брат, він працював, боровся в мене, потім боровся в Києві, тренувався заслуженого тренера Радянського Союзу Торопіна. А сталася хвороба, він помер 30 років. Другий мій учень, майстер спорту, також по боротьбі, Назар Бойко, тренувався в Збаражі, потім він навчався в Львові і трагічно загинув. Ми їх згадуємо, що це наші борці, вихідці з нашого краю. На жаль, їх з нами немає, але пам'ять про них залишається. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.